Доброго дня, малята! Хочу сьогодні вам розказати цікавинки про веселку. Веселка виникає тоді, коли сонячні промінці проходять через краплинки дощу або туману, які літають в атмосфері. Чи помічали ви колись, що веселка рухається разом з вами на фоні будинків? Це тому, що світло, яке формує веселку, робить це з певної відстані і кута. І ця відстань завжди залишається між нами, куди би ми не пішли. Кожна людина бачить одну і ту ж веселку по-різному. Хтось її бачить великою, а хтось маленькою. Хтось яскравою, а хтось більш тьмяною. Якщо 10 людей дивляться на одну і ту саму веселку, то вони бачать 10 різних веселок. Щоб побачити веселку, потрібно стояти між дощем і сонечком. У веселки є 7 кольорів: червоний, оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Щоб не забути кольори веселки, я пропоную вам запам'ятати таку фразу: чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. В перших буквах слів зашифровані кольори веселки: Ч – червоний, О – оранжевий, Ж – жовтий, З – зелений, Б – блакитний, С – синій, Ф – фіолетовий. Ця фраза також нагадає вам послідовність кольорів. Веселка – це не просто гарне видовище, а й велика радість. Вона піднімає настрій та змушує посміхатися. Пропоную вам разом зі мною зробити веселку у склянці з водою. А зараз я пропоную з вами зробити маленький експеримент. Він називається райдужна вода. Для цього нам з вами потрібні 4 скляночки з водою: жовтою, зеленою, червоною, синьою. Тут тільки звичайна вода. Зафарбувала я її звичайними фарбами. І зараз по черзі кожну водичку ми будемо з вами наливати у пусту скляночку. Почнемо з жовтої. І потихеньку вливаємо. Перший у нас жовтий. Другу візьмемо зелену. Третій колір у нас червоний. Потихеньку вливаємо. І останній, четвертий колір у нас синій. Наша склянка з вами повна.
Зараз я покажу вам, що в нас вийшло. У нас вийшов кожний колір на кожному. Я сподіваюся, вам наш експеримент сподобався і ви захочете його повторити вдома. Тут вийшло в нас 4 кольори: синій, червоний, зелений і жовтий. Дякую за увагу і чекаю вас на зустрічі в новому експерименті.